інваліди серед нас, а також люди з особливими потребами та обмеженими можливостями. Це може бути він, або вона, або навіть ти. Якщо ви хоч раз зіштовхувалися з питанням людей з інвалідністю, то уявляєте розмаїття термінів, що використовується щодо них. Усе почалося з почерно-доісторичного каліки. Потім з'явився совєтський інвалід. А коли серпи затупилися і молоти втратили свою силу, людям знадобилися нові терміни, що визнають в першу чергу людину. Так зміни родили особливі потреби, обмежені можливості та інші схожі терміни, що можуть бути застосовані до кожної людини, а не до конкретної групи осіб. Моя хороша. І все це замість того, аби просто і чітко сказати – це людина з інвалідністю. Нагадую, людина – найважливіше. Так, її інвалідність – це певна особливість. Така ж особливість, як і ваші красиві пудрові брови. У середині 2000-х Україна зробила перший сором'язливий крок у переході від інвалідів ІКО до осіб з інвалідністю. Вельмишановні колеги, я радий вітати вас на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Першим на порядку денному стоїть питання Конвенції про права осіб з інвалідністю. Вчора ми всі мали можливість ознайомитися з нею, обговорити та внести відповідні зміни. Тож, перейдімо одразу до голосування. Питання хоч і однозначне, але досить складне. Тож, голосування буде відповідним. Нехай кожна країна, яка підтримує конвенцію, назве свій термін щодо таких людей. Хто проти, нехай каже, що хоче, або мовчить решту свого життя, допоки смерть не розлучить нас. Починаємо. Людина з інвалідністю ви! Всі, людина з інвалідністю, per favor! Інвалід. А? Інвалід? Дябла! Україно, ви впевнені? Інвалід мерд. Україно, не кваптеся. Ви мали тяжке травматичне минуле та зараз зустрічаєтеся з новою реальністю та прийняттям себе. Подумайте. Вам телефонують колеги. Порадьтеся. Людина з інвалідністю. Голос за від України. Може, ще знімете пижикову шапку? Ми ще не готові. У нас травма від минулих стосунків і довгий шлях відновлення. 15 років відбувається прощання України з терміном «інвалід». Президент Зеленський підписував закон про використання терміну «особи з інвалідністю» замість інших. Президент Порошенко підписував відповідні закони. За часів президента Ющенка було ратифіковано конвенцію. Віктор Янукович... Я не в кросовках, але спробую. Теж щось робив. Проте дехто з інвалідів відмовляється здаватись. Як-от Національний комітет спорту інвалідів або Фонд соціального захисту інвалідів. Як-то кажуть, яка назва, такий і соціальний захист. А зараз на кілька митей відволічемося. Поставте лайк цьому відео, поширте його та напишіть в коментарях, як давно ви використовуєте правильну термінологію. А також підпишіться на наш Facebook, YouTube та Instagram. А тепер повертаємося до теми. Терміни, що ви використовуєте, є лакмусовим папірцем,
Так, вони є образливими та некоректними щодо людей з інвалідністю. Але ще більше вони говорять про вас, про вашу повагу до інших, про сприйняття людей та вашу особисту реальність. Адже інвалід – це совєтське соціальне явище. Він живе на соціальну допомогу. Інвалід сидить вдома, бо ніхто не хоче бачити його на дворі. Він не має сім'ї. І все це влаштовує інваліда. На заміну інвалідам приходять люди з інвалідністю. Вони змінюють сприйняття людей з совєтського на сучасне. І своїми діями вони вимагають, щоб їх називали відповідно. Використовуйте правильну термінологію та вчіть інших. Ми потребуємо лагідної деінвалідизації. Україно, зніміть цю шапку, ви вже переросли її. Ні. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку. Адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.